Косові відкрили виставку коломийських школярів. Вихованці художньої школи імені Ярослава Пстрака презентували своє мистецтво в Інституті прикладного та декоративного мистецтва. Тематична назва експозиції – «Дитячий погляд». Що саме представили коломияни у столиці Гуцульщини, розповідає директор школи Тетяна Цапурак. Напередодні ми ще домовились з директором Святославом Леонтійовичем, директором Косівського інституту декоративно-прикладного мистецтва, про співпрацю художньої школи з цим закладом, вищим закладом. І була така нагода приїхати до них в гості на день відкритих дверей, які вони робили. Ми організували своїх учнів і одночасно такий був задум презентувати виставку дитячих робіт Коломийської художньої школи. Щоб той, як ми назвали цю виставку, «Дитячий погляд», показати іменно коломийських дітей той погляд дитячий, як вони бачать цей світ, як вони спостерігають на нього, як вони відчувають, як вони, які у них мрії, показати учням, студентам навчального закладу. Їздило дітей 24 учні, але 37 учнів приймало в цій експозиції 52 роботи. Тобто, вийшло так, що величенька вийшла у нас виставка, була маленька презентація, якраз директор Святослав Леонтійович розпочав цю презентацію, ми доповнили, учні були присутні і було дуже цікаво, бо навіть ці які люди приїхали на оглянути навчальний заклад, були теж присутні на відкритті виставки.